У Миколаєві підрядники прибирають будівельне сміття, що утворилося внаслідок руйнувань житлових будинків після обстрілів з боку російських окупантів. Розпочали з п'ятиповерхівки на проспекті Миру, де прибиратимуть далі та що робитимуть з відходами, розкажемо у сюжеті. 11 листопада 2022 року під час чергового обстрілу міста російськими окупантами один зі снарядів влучив у цю п'ятиповерхівку по проспекту Миру. Тоді внаслідок ворожого прильоту загинуло 7 людей та обвалилася несуча стіна будинку з 5-го поверху і донизу. Сьогодні підрядники розпочали там прибирання відходів від руйнувань. Для того, щоб прибирати все це сміття, департамент житлово-комунального господарства провів відповідну процедуру закупівлі щодо вивезення цього сміття. Було укладено договір 14.06.2023 року з підрядником «Миколаївбудмеханізація», який відповідно до умов договору розпочав роботи з вивезення цього сміття. Тобто, як ми бачимо зараз, відбувається навантаження цього сміття і вивезення його до місця його тимчасового зберігання. Це відповідний майданчик, який в нас знаходиться на полігоні твердих побутових відходів. Заступник директора департаменту житлово-комунального господарства зазначає, хоч це і перший, але не єдиний об'єкт, який збираються прибирати. У місті ще чимало пошкоджених будинків, які потребують ліквідації відходів. У нас взагалі значний перелік адрес, по яким потрібно буде виконати ці роботи. Зараз розпочали з цього будинку, далі це Крилова 54, потім Погранична 43 і далі по вже відповідно по основному списку, який в нас є. Зараз приблизно десь порядка 40 об'єктів. Але цей перелік він не є вичерпним, оскільки в нас постійно з'являються нові адреси, нам дають адміністрації районів інформації, тому відповідно до цих адресів ми їх далі відпрацьовуємо. До прибирання залучатимуть від 5 до 10 працівників в залежності від виду робіт та їх складності. Після їх завершення відходи планують відправити на переробку. Назвали ще зараз, як і сказав, це для тимчасового зберігання. В планах міста в подальшому з допомогою спеціальної техніки для подрібнення цим сміття буде перероблятися, сортуватися і, можливо, вторинно використовуватися там, де це можливо, відповідно до законодавства. Підрядники обіцяють завершити роботи на цьому об'єкті вже до вівторка. Орієнтовний строк закінчення прибирання по всьому місту – близько місяця. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.